Дякую за можливість такому шановному товариству доповісти про надзвичайно цікавий тренд в освіті STEM-технологій. Отже, STEM-технології у професійній, вам пропонується доповідь на тему STEM-технології у професійній освіті як інструмент відновлення України. Вже у перші місяці після варварського вторгнення 24 лютого 2022 року поширені у всьому світі сподівання на швидку поразку України розбились у незламний спротив українців. Українці започаткували активний пошук відповіді на питання, що про перспективи розвитку після перемоги. Про це свідчить указ президента номер 266 від 21 квітня 2022 року та указ про створення робочої групи «Освіта і наука» у проєкті «Плану відновлення України». Причому у цьому проєкті «План відновлення України» робоча група «Освіта і наука» професійну освіту розглядає як одну з ключових сфер відновлення національної економіки. В усьому світі набуває поширення останні десь буквально 2-3 десятки років такий тренд в освіті, освітньої технології, як STEM-освіта. В Україні 5 серпня 2020 року постановою Кабінету міністрів було схвалено концепцію розвитку природничо-математичної освіти STEM-науки, де вона визнана як ключовим напрямом для відновлення національної економіки. STEM означає вміння учнями або студентами органічно поєднувати знання, набуті ними у сфері науки, технології, інженерингу, мистецтва і математики. Підхід рівень інтеграції знань у межах STEM-освіти може бути дисциплінарним, це коли отримують певні знання та навички по кожному предмету STEM окремо, міждисциплінарним, коли порушуються традиційні дисциплінарні межі для вирішення проблем, мультидисциплінарний, це коли розробляються спільні навчальні програми викладачами з різних дисциплін, і трансдисциплінарний, це коли поєднуються дисципліни за межами дисциплінарних кордонів та створюються нові концепції дисциплін. Результатом STEM-освіти стає STEM-грамотність. Це логічне поєднання знань з науки, техніки, інженерингу, математики та мистецтва. А досягнення STEM-грамотності є вміння учнями або студентами застосовувати отримані знання для розуміння побудови світу, усвідомлення того, що потрібно зробити для розвитку суспільства, економіки, місцевого та світового середовища. В концепції розвитку природничо-математичної освіти STEM зазначено, це, власне кажучи, стосується вже України, що STEM-освіта там визначена, що STEM-освіта має стати одним з пріоритетів розвитку сфери освіти, складовою частиною державної політики з підвищення рівня, акцентує увагу, конкурентоспроможності національної економіки та розвитку людського капіталу та одним з основних факторів інноваційної діяльності у сфері освіти, що відповідає запитам економіки та потребам суспільства. STEM-освіта також визначена у концепції, є цілісною системою природничої і математично-освітніх галузей, метою яких є розвиток особистості через формування компетентності, природничо-наукової картини світу, світоглядних позицій і життєвих цінностей. Вона планується, що в концепції України саме зазначено з використанням трансдисциплінарного підходу, базується на практичному застосуванні наукових, математичних, технічних та інженерних знань, спрямована на розв'язання практичних проблем для подальшого використання цих знань і умінь у професійній діяльності. Розвиток природничо-математичної освіти має бути забезпечений на рівні початковому, ми бачимо дошкільна, позашкільна, початкова освіта, базовому, це базова, середня і позашкільна освіта, профільному, профільна середня, позашкільна, професійна та професійно-технічна освіта, а також вищому або на рівні вищої освіти. В Україні вже
в розвиток цієї концепції, проводяться конференції. Остання конференція була буквально 2 місяці тому, 24 березня 2023 року, під егідою Національної академії педагогічних наук. Отже, що може дати нам STEM освіта для відновлення економіки України і для розвитку її конкурентоспроможності? Для того, щоб зробити деякі акценти, акцентувати увагу на те, що не всякий, не будь-який тип економічного розвитку дає перспективи для підвищення конкурентоспроможності національної макросистеми, вам пропонується авторська розробка інституційно-господарський спектр формування ВВП. Ми всі знаємо, що результати діяльності будь-якої країни національної макросистеми оцінюються за кінцевим показником валового внутрішнього продукту, за його кількістю на душу населення, за темпами росту, темпу приросту. Окремо аналізується, з чого складається цей ВВП, за якими видами економічної діяльності, за затратами і за доходами. Але не будь-який тип формування ВВП забезпечує однакову можливість для розвитку конкурентоспроможності будь-якої країни. Ми бачимо, що на цьому спектрі позиціоновані Україна, Таїланд, зверніть увагу, тут 4 рази Таїланд, а також США, Японія, Нідерланди, Данія, Південна Корея і Китай. Позиціонування відбувається відповідно до розробленої методології статистичного оцінювання формування ВВП. Отже, крім того, що ВВП розраховується за різними методами оцінки, надзвичайно важливе значення має те, в яких умовах воно формується. В умовах командної економіки або ринкової економіки вільного вибору, які застосовуються технології при виробництві, затратні технології, застарілі або економні, суперсучасні технології, для яких переважно споживачів виробляється продукція, для зовнішніх, тобто для експорту, або для внутрішніх споживачів, яка продукція кінцевого споживання чи проміжного, проміжного споживання – це сировина та напівфабрикати або машини і обладнання. І в кінці кінців, яка кінцева продукція – це споживча товари народного вжитку, як ми зазначаємо, або це продукція технологічна і сировина. Отже, що ми маємо в Україні? Який тип конкурентоспроможності ми маємо в Україні? Україна, коли на період 90-го року, коли була у складі колишнього Радянського Союзу, мала 4-й тип економічного розвитку. До речі, на цьому спектрі показано 24 типи економічного розвитку. І, грубо кажучи, зі збільшенням податкового номеру потенціал для розвитку конкурентоспроможності національної макросистеми збільшується. Ми бачимо, що найбільш розвинені країни – США, Японія, Нідерланди, Данія – вони розташовані, так би мовити, у 4-му спектрі. У них тип економічного розвитку з 21 по 24. Повертаюсь до України. Що мала Україна? На період виходу з Радянського Союзу, коли вона перебувала у складі колишнього Радянського Союзу, вона мала 4-й тип економічного розвитку. Що це означає? В умовах командної економіки, на затратних технологіях, для внутрішніх проміжних споживачів вироблялась переважно сировина і напівфабрикати. Пройшло більше 30 років після здобуття Україною незалежності. Зараз маємо 1-й тип економічного розвитку. Що це означає? Від командної економіки, адміністративно-командної, ми перестрибнули до олігархічно-кланової економіки. Але так само ми залишилися у верхній частині спектру. На витратних технологіях, але тепер вже для зовнішніх споживачів, зовнішніх провізних споживачів виробляється сировина і напівфабрикати. Ми всі чудово слідкуємо за новинами, які відбуваються зараз у реальному часі, і бачимо, з якими проблемами зараз стикається Україна з експортом свого зерна, коли гальмується експорт, деякі країни не можуть прийняти і таке інше. Далі буде розглянуто досвід Таїланда. Прошу звернути увагу, ось показано на цьому спектрі Таїланд-1, Таїланд-2, Таїланд-3 і Таїланд-4. Таїланд-4
це вже займає позиції в тому самому спект, сучасний Таїланд 4 займає позиції ті самі, які США, Японія і Нідерланди. Причому такі кардинальні зміни у розвитку Таїланду відбули всього-навсього впродовж 30 років, десь 1983 по 2014 рік. Що зараз відбулося у Таїланді? Частка сільського господарства за цей час скоротилась з 21 пункту до 11, більше, ніж на, як на 10 процентних пунктів. Зато зросла частка промисловості і послуг з 30 до 37%. У структурі експорту у три рази скоротилась частка аграрного експорту, а зато частка машин, транспортного обладнання і електроніки зросла більше, ніж у 7 разів. З 5,6% до 46,8%. Завдяки чому це стало можливим? Це такі кардинальні зміни у розвитку Таїланда відбулись завдяки тому, що в 2012 році Інститутом сприяння освіти і науки та Організацією міністрів освіти Південно-Східної Азії офіційно було запроваджено STEM-освіту в Таїланді. У цій STEM-освіті кардинально змінилась роль вчителя, який мав застосовувати міждисциплінарний творчий підхід до навчальної програми, а також учня. Задачею вчителя було розвивати його творче сприйняття та вплив на навчальні матеріали. Ключову роль при цьому там зіграла освіта. Отже, уряд розробив концепцію Таїланд-1, поступово переходу від Таїланду-1 до Таїланду-4. Таїланд-1 передбачав, це десь приблизно була середина 80-х років, спеціалізувався на експорті дешевої сільськогосподарської продукції з низькою часткою доданої вартості. Завданням освіти було підготувати найманих працівників. Таїланд-2 спеціалізувався на виробництві товарів легкої промисловості та первинній переробці сільськогосподарської сировини переважно для експорту. Завданням освіти було навчити працівників підтримувати ці технології і працювати на цих технологіях. Таїланд-3 спеціалізувався на експорті технологічної продукції переважно за рахунок іноземних інвестицій і технологій. Завданням освіти 3 стала можливість навчити учнів навчатися самостійно насамперед. І врешті-решт сучасний Таїланд-4 спеціалізується на експорті високотехнологічної продукції, яка не залежить від іноземних інвестицій. А завданням освіти 4 стало навчити студентів вчитися. Ключову роль у зміні підходів зіграла саме професійно-технічна освіта або професійна освіта. Отут наведено на 16-му слайді декілька цитат з дуже поважних джерел, де зазначено, що ключем до тайської професійної освіти 4, нагадую, яка перетворила Таїланд з аграрної країни, високорозвинуту конкурентоспроможну країну, став вчитель, який ініціював зміни в освіті. Вчителі професійно-технічних училищ мали коригувати свої методики навчання та змінюватися разом зі студентами. Вони також мають коригувати свою оцінку, щоб вона відповідала змінам. Тайські викладачі професійної освіти мали змінити своє мислення, перейшовши від підготовки кваліфікованих робітників до заохочення студентів до інновацій, винахідництва та підприємництва. Тому що, власне кажучи, можливість перейти Таїланду від Таїланду-1 до Таїланду-4 це зробили люди, які є основним інноваційним активом будь-якої економіки. Що, власне кажучи, цей досвід дає нам для України? Отже, дослідження закордонного досвіду запровадження STEM-освіти показало гнучкість його інструментарію з можливістю модифікації відповідно до певних історичних умов і цільових настанов. До речі, запровадження STEM-освіти в Таїланді, воно не було просто банальним копіюванням підходів. Вони адаптували STEM-освіту під свою національну ментальність. Актуальним для подальших досліджень і успішним для України є успішний досвід наголосу на формуванні підприємницького потенціалу, який був реалізований в STEM-освіті Таїланду. Україні, яка має перший тип економічного розвитку, відповідно до інституційно-господарського спектру формування ВВП,
має бути надзвичайно корисним досвід Таїланду, адже це дозволить Україні переорієнтуватись з виробництва дешевої сировини сільськогосподарського призначення на експорт, на виробництво високотехнологічних товарів з високою доданою вартістю та інтегруватись у сучасне цифрове суспільство. Запровадження державно-приватного партнерства в професійній освіті України відкриє можливості для комплексного вирішення освітянсько-господарських проблем. Натомість ми бачимо, що запровадити досвід STEM освіти можливо тільки для того, щоб змінити конкурентну модель економічного розвитку України, можна тільки разом з синхронними діями уряду в особі Кабінету міністрів, Міністерства, Верховної Ради. Що нам зараз пропонує уряд? Буквально нещодавно нас прем'єр-міністр виступав з програмою, якій пропонується перетворити післявоєнну Україну на ресурсний центр Європи. І розроблений вже план, який включає десь 850 проєктів, і переважно ці проєкти спрямовані на переробку первинну переробку сільськогосподарської сировини і металопродукції. Отже, що нам в даному випадку пропонує уряд? Уряд пропонує консервувати найгірший тип економічного розвитку для України. Перший, який не має абсолютно ніяких перспектив. І можливості досягнути 21-го, 2-го, 3-го, там, 4-го типу розвитку, цей варіант здобуття конкурентоспроможності повністю унеможливлює. Тому, відповідно, економісти мають проводити конференції для того, щоб обґрунтовувати, що цей тип економічного розвитку неприйнятний для України. А для Інституту професійної освіти надзвичайно великий потенціал має, власне кажучи, вивчення досвіду STEM освіти для того, щоб його бути готовими запровадити на усіх рівнях. Особливо, як було наголошено, тут актуально змінювати методики навчання. А це, власне, в авангарді запровадження STEM освіти і зміни підходу до навчання, концепції до навчання, особливо професійно-технічній освіті, яка має стає ключем для розбудови післявоєнної України, безумовно, має бути Інститут професійної освіти. Дякую за увагу. Дякуємо вам, шановна Валентина Вікторівна, про актуалізацію такої проблеми. Отже, шановні колеги, сьогодні ми з вами прослухали, так би мовити, дві сторони одного процесу. Перше – це психологічна складова адаптації в зв'язку з військовими діями, а також аспект такого педагогічної підготовки здобувачів освіти у контексті опанування сучасного та післявоєнного ринку праці. На що можна сподіватися, на що звертати увагу? Чи є зацікавлені сторони, чи коментарі, запитання до наших доповідачів з боку слухачів? Будь ласка. Можна писати в чат, можна безпосередньо повідомляти особисто.